Господи, очисти ріки наші. Священники Православної церкви України відправили панахиду за воїнами, які загинули під час війни в Афганістані. Також їх вшанували хвилиною мовчання. Після цього до пам'ятника воїнам-афганцям поклали квіти. Одна з тих, хто прийшов на захід – тернополянка Валентина Грабець. Жінка розповідає, впродовж 2 років служила у військовому госпіталі під час війни в Афганістані. Збираємося в цей день, зустрічення, це наше свято, ми дуже радіємо, що ми разом. От, ну, помаленьку хлопці у нас відходять в інші світа, бо травми, бо моральні, бо ранення дуже такі, що вони дають наслідки. Анатолій Аксентович понад 2 роки служив в Афганістані. Чоловік був навідником ракетної системи «Град». Вже, будемо казати, під кінець служби духи зробили сильний масований обстріл у нас. Це було вночі, десь 1-й годині. О, і непосередньо як реактивний снаряд розірвався біля мене десь в районі 4 метрів. Якби не бойова машина, то може б сьогодні я з вами не розмовляв. Учаснику бойових дій в Афганістані Олександру Бородаєву 62 роки. Чоловік-офіцер запасу. Каже, коли почалася російсько-українська війна, потрапив до 1-ї хвилі мобілізації. Під час обох воєн чоловік служив в артилерії. Коли потрапив на передову на сході України, йому було 55 років. Можливо, вже в мене не ті сили були, але потрібно було передати свій досвід. Так, як якого на даний момент я бачив, не вистачало нашій армії. Ви знаєте, і тоді було дуже, ця допомога була корисна. Навіть офіцери з штабів просили поради, і цей досвід в той час був понадобився нашим офіцерам і солдатам. На сьогодні в області є майже 1800 учасників афганської війни. Із них 93 брали участь в російсько-українській війні, каже заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут. Деякі з пораненням повернулись додому живими, нормально, 5 продовжують ще службу в Збройних силах України, а 2, на жаль, вже не з нами, бо сталося так, що наслідки війни, і вони померли. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.